Слухання щодо збільшення вартості проїзду почалися ще минулого місяця. Тоді представники громадськості засумнівалися у коректності розрахунків, які надали АТП. Щоб перевірити, чи дійсно перевізники витрачають стільки, як кажуть, створили ініціативну групу. І невідповідності таки знайшли. На деяких маршрутах був невірно вказаний пасажиропотік, були невірні розрахунки по амортизації, тобто там машини старі, а вони вказують, що є амортизація. Перевізники захищаються. Мовляв, навіть з виправленими цифрами тариф у 7 гривень все одно занизький. А підвищення вартості проїзду навіть на 1 гривню допоможе покрити витрати. Збільшились витрати, збільшила собівартість перевезень, тому зараз це життєва необхідність. І це унеможливлює працювати. Ми зараз працюємо. Основна проблема перевізників – дороге паливо. Але це не єдина причина збільшити вартість проїзду. Воно обґрунтовано підвищенням мінімальної заробітної плати всіх комунальних платежів, які платять автотранспортні підприємства, і підвищенням вартості запасних частин. Однак збільшення вартості проїзду аж ніяк не гарантує, що пасажирам стане комфортніше пересуватися містом. Окрім того, дніпряни вважають несправедливим віддавати однакову чималу суму за проїзд на різні відстані. Перевізники мають робити диференційований тариф в залежності від маршруту. Тобто на одному маршруті може бути вартість 7 гривень, на іншому 8 або вище. Але для цього мають бути коректні розрахунки. Поки що перевізники пропонують встановити спільний тариф у 8 гривень. Лише у тих маршрутах, які їздять у селище Таромське, вартість може вирости до 11 та 12 гривень. Та питання все ще не вирішене. За підсумками громадських слухань складуть протокол, який передадуть на розгляд міському голові. Марія Курич, Роман Харченко. Новини 11 каналу.